хочу сказати одне. В дійсності, як то кажуть, ніхто не каже, що не треба платити комунальні послуги. Треба платити, але люди хочуть відповідних послуг. Розумієте як? Якщо ми вчора залізли в той підвал, а в тому підвалі, як то кажуть, нема де стати, і з 8 будинків, що ми обійшли, то в одному підвалі, в одному під'їзді можна було, що сухо було, розумієте як? Решта все, взагалі, чи вода, чи то ті всі, як то кажуть, відстойники, то ті всі. Як труби течуть, всюди капає все. В 56-му будинку поміняли труби того року на холодну воду. А там навіть кріплення нема, бо йдеш і можеш зачепити, і то татр. То що вже, шкода на то кріплення грошей? Та я думаю, що то вже ті копійки можна, якщо вже поміняли труби, так чи не так? Це за що говорить? Безвідповідальність, безконтрольність, розумієте як? Неефективне використання взагалі коштів, як то кажуть. Ніхто не говорить, що тут прибирають чи не прибирають прибудинкову територію, прибирають ті прибиральниці, ми нічого не кажемо. Але треба, як то кажуть, щоб теж визначитися, якщо є майданчик, якщо цей майданчик, вона не має прибирати, не має косити. Як? Того року отакі отрави стояли у нас, так? Добре, що цього року, як то кажуть, коситься трохи. Чи, так чи ні? Ну, але далі візьмемо. Візьмемо 62-й будинок. 62-й будинок. От його сходи, бачите? Я вже більше року говорю. Півтора року я з Фурдою говорю за ці сходи. Він своїми силами, ну він хоч їх трошки зробив так, що вони хоч можна по них ходити, так? Але ви бачите, що збоку, якщо, як то кажуть, особливо перший під'їзд, п'яний хлоп буде йти, як то кажуть, вдарить, і воно може просісти. Розумієте? Ну так же ж не можна робити. Так само говоримо за ті смітники. Смітники як? Є, приїхало екосервіс, він має тут позамітати. Там як? Зранку прибиральниця поприбирала, там все чистенько. Приїхала мусорна машина, вже все сміття, далі все на території. Розумієте як? Та прибиральниця теж не може ходити і лише прибирати за цим. Є положено екосервіс, положений там в нього один прибиральник, значить він має прибирати за собою і забирати то сміття. Тепер далі. 64-й будинок. Як можна про що говорити? Це два колодязі, що були чисті. І 66-й, то, що чистилося у вівторок того тижня, то вони теж були чисті, що там протікала вода. 52-й будинок, коли ми відкрили колодязь, то такого, як то кажуть, ні в одному колодязі, там чотири колодця ми відкрили, в цих чотирьох колодцях воно все, жир аж такий, як то кажуть, і все аж зацвіло. Приїхали машини, правда, водотеплосервіса, почали чистити. Можна ж пробити? Правильно, вони провозилися 2,5 години. Але вони провозились 2,5 години, але вони хоч щось зробили, і воно все ж таки трошки почало тихти, так чи не так? А якщо кожен раз, як то кажуть, ті колодязі так почистити, а поміняти ще, як то кажуть, ті труби, вони не такі дорогі, бо, наприклад, виклик того самого водотеплосервісу, то паливно-мастильні і то все решта, воно, напевно, дорожче коштує, ніж поміняти тут ті каналізаційні від будинку до того колодязя. Це по-перше. По-друге, для чого платити людям по 50 тисяч за під'їзд, капітальний, чи як він рахується тепер, капітальний, так. Ми даємо, поповнюємо статутні, як то кажуть, капітали ЖЕКів, надаємо кошти на оці ремонти. Якщо немає елементарного поміняної мережі, давайте, може, поміняємо перші мережі за 50 тисяч, а за 10 чи 5 тисяч зробимо. Якщо 40 років не робився ремонт, то може побілити, помалювати і достатньо того. Ну, розумієте як? Нема господарського підходу, є неефективне використання коштів, неефективне, бо ніхто не контролює, ніхто не відповідає за свою роботу. Бо якби, як то кажуть, того самого майстер дає заявку водотеплосервісу, ту аварійно-диспетчерську службу. Але чогось він ні разу не проконтролював, зробив водотеплосервіс ту роботу чи не зробив тої роботи. Це ж треба теж дивитися, напевно. У кожного мають бути свої, як то кажуть, відповідальність, свої функції, свої посадові обов'язки.